Було село, нема села. В 20 столітті така метаморфоза стала страшною реальністю для українців. 107 сіл на Волині знищено фашистами. Тисячі дітей, які залишилися переважно без батьків, з матерями і бабусями, були жорстоко вбиті дорослими військовими чоловіками. Як про це адекватно розповідати, я не знаю. Нині про Кортелівський історичний музей, а там саме така історія. За один день у селі Кортеліси розстріляли 2875 жителів, з них 1620 дітей. Рота Нюрнберг знищує село Кортеліси. Бачу, ніби у сні те поліське село, закривавлений дим над лелечим крилом. Бачу яму, як ніч, і 3000 пліч, що навіки в ту яму лягло.